Ой, лока моя, лока, ой, лока моя, лока, лока моя, дай зеленая, лока моя, дай зеленая, лока моя, дай зеленая. У вербную нядзельку мы свянцалі вербачкі, прыносілі дамоў, а па дарозе, калі сустракалі вось каго, мы вербачкай заўсёды па спіне так стукалі і гаварылі: за тыдзень вялікдзень, не я б'ю, вярба б'е. У суботку, вялікая суботка называецца. Ну, да гэтага пячом пироги, яички свае красім. У суботку вялікдзень ужо собираемся на ўсёночную. А на завтра уже раніцою прыязджаюць дзеткі да нас, прыязджаюць унукі. І вось раніцай мы, вось у нас, напрыклад, у мяне вось такі абычай, нас мама вучыла. Мы свянцоныя яечкі, нашу свянцоначку, ложым у вадзічку, і гэтай вадзічкай мываем тварык, асабліва дзетак, каб былі шчаслівыя. Тады садзімся за стол, святкуем, а пасля праводзім луку. Хто можа, той дапамагае сабе. І дзетак вельмі многа. Так, значит, детки, вот это с церкови, свянцонное яичко. Батюшка помолился над им и посвянцал свянцонной водичкой. Сказал, как вы сразу съели это. Вот так, капельку, виточка. Вы молодцы. А теперь остальные берите. Так, ну давайте, кто еще там не... Окно открыть кому-то. Да, я передам хай тут. Ну давай, передавай, нехай усе Вадим, попробуют. бери, передавай далей. И чарку налей. Соль берешь, ставишь колбасы. Капостать не хватило. Нет, мне соль останется. Добрый потом чтей. Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес. Тепер можете у бітки погуляти. Чиє яйко крапчейше, того буде... Хто тоді буде? Ну, буде крапчейша сім'я. Давай, Рома, ты меня выиграешь. Ром на выиграть. Дай Рому и... Крапчейша сім'я, крапчейше здоров'я і все таке. Давай, Валим, глянем плановое. С собой деревянный. Чим крапче яйко стискаєш, і на силу туди наверх уся вилазить. И что, Рома, ты его стискать? Такие вилазять наверх, і на крапку Не становиться. хоче я. Ой, як ми в дитинстві ходили, мы жили в одном конце вёски, а родня была аж там, у других, может, километра 2-3 было идти. И ходили с корзиночками, у каждого хату бывает, коли и не до родни, а до кого-нибудь. Так и мы не дорогие. Мы ходили у Жаки, за заборы держались, как в воду не валиться. Ну, Христос воскрес, конечно, говорили тады. Я маленький жачок, паўзу як рачак, скачу як жабка, дай кока, бабка. Не дасі кока, вылезе вока, не дасі яечка, здохне овечка. А еще вечером ходили под окна у неделю на перший день, ходили, пели васол, называется такое вот. Не страшно нам все силы ада, не страшен сам владыка тьмы. Нам крест Христов теперь ограда, от всех навек, от сатаны. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ну, такие песни пели там. Иди другое бери. Давай. Давай с дедом, скорей. Давай с дедом. Ты проиграл. Попробуй этим. О, попадешь в мое яйко в толщине? Давай, Даник. Давай. Давай до нее. Давай.
Ну, все подряд берите и качайте. Мне свое По одному давай. О, опять ты выиграл. Опа, мимо. О, все, забирай скорее, беги. Держи скорее, два. Теперь я. Двое. Егор победил. Ура! Победитель! Лука была и при Николаю, и при Польше. Но при немцах я не помню. В церковь ходили, но всю ночь не ходили, но Луки не были. Тогда при большевиках и так пошло по сьогоднішній день. Ну, вона була всюди. Наша мама казала, на Жасковича, дик яни на Троїцю виходили, на Луху виводили. Тепер там уже все померли, ніхто нічого не пам'ятає. Но тут була баба Зося старая, вона помнила. І всіх вона кожен год виходила. Тоді вона вже заболіла, а ми йдемо і кажемо, баба Зося, не буде Луки. Вона поставила точки на землі, де качани. І так, ми з Ковальською бабою йшли. І обвела, каже, пробуйте. Ну, ми трохи не так перший раз. Ну, але тоді хоч ровно ходили, не змейкою этой. Ну, а з того часу стали ходить і водить. Це ходили одні дівчата, було по 7 дітей. Одні дівчата, да? Ну, а після вже всі замуж повиходили, вже моє покоління комсомольці, вже ми не пели і не водили. А тоді стали пожилі жінки виводити і стали піти. Після вечірньої этой служби сюди виводилася Лука. Для церкви не виводилася, не було сільсовета. Там низько людей шмат, великий хорогод був. А натрапала, як їдеш, луки. І куди корови погонимо наперед на луки. Так значить, там неколи водилося. Там скоро трава росла тая. Это неколи было, може, при Миколаю, тим, чи при яким Олександру ще, при царах. То фотографії у нас було. І льон мнуть, і сено. На першому плані була моя тітка. Синявских таких пам'ятаєте з этой вёски? Синявських? А кого? Іван Синявський. Он потом... Іван Синявський. Так, Ну, Ужан він на стояв. железнодорожі робив. Так, так. Бо недалеко, сестра моя, подруга яга була. До їх ходили, збиралися. Это мой дед. Хто твій? Мой дед. Твій дід. Так. І сини ж його були, два мужчини. Ну, Миша, это мой Ну, два сини, це я знаю. Він пів хорошо. Да, и он спевал. У 18-му году ми відзначали 50-годдя Маркаўчанкі. А от дякуючи нашому былому кіраўніку Дорах Веры Мікітоўна, яка працавала 45 год на пасадзе, дарэчы, на заслужаную наставніцу Беларусі, 45 год, зараз ёй 98 год, яна яшчэ жыве ў сваіх племяннікаў на Талочыне. І вось дзякуючы ёй мы адрадзілі гэту луку. Яна заўсёды прыходзіла ў царкву, заўсёды запрашала, і бацюшка аб'яўляў людзям, што раз яна нарадзілася ў Маркаве, значыць, яна павінна ў нас быць. І вось мы кожны год вадзіць началі луку возле царквы. Становяцца качаны, вось такія 3 качаны, становяцца дзетак, і мы вакол гэтых качаноў ручайком вось так вот ходзім, водзім эту луку. Так заведено качаны, як ўсё роўна стаяць, вот 3 качаночкі. Ставім же не дарослых людзей, а маленькіх дзевачак ці хлапчукоў.
почаснувати тих, хто їм співав. Откупиться, а то нічого не тримається, все равно не женяться. А як звать? Дядечка! Ой, скільки булок! И тоже а руки холодные. Найдем девку, у Маркове тебе найдем девку. Сіпіл такое, чому не найти, дівчат. А ще ж і дядьки, ще ж Дякую, Яні. Дякую, моє хороше. Дякую за добру пісню. Дякую, моя бабулечка. Дай вам Бог здоров'ячка. Але такі пригожі хлопці не женати. Ти скажеш, нечто тут не тоє. О, що тоє? Що не вибирав? Вибрав, що не сказав. Ну, я пам'ятаю эту луку з дитинства. Откуда обрати ти почав ще, я навіть і толком не знала, але я кажу, що такий лука був святий. От у нас там у кінці деревні, так ще називали луки. А чому їх там луки з дитинства називали? Тепер там раніше у нас фестивалі були, вот это як День свята вёски, вот колхози там еще время відмічали, там і сцену робили, співали, там весело у них було. Ну вот они говорили, что она так вот текла, так и назвали, что она не ровное русло, а так вот жвильня. Да, я грязевка. По-нашему называется воловники. Вот в моем детстве ходили, ой, тут одна группа пее песни в одной хате, тут другая. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ну, тоді поспівайте. Воскрес Христос і двері рая, отверзись праведным душам, отрадна стала жизнь земная, и смерть теперь не страшна нам. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не страшно нам все силы ада, не страшен нам владыка тьмы. Нам крест Христов теперь отрада от всех навек, от сатаны. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Обычай дарить красное яичко пошла с тех пор. Когда прекрасная Мария Агдалина пришла в город Рим к императору Тиверию, подала красное яичко и сказала: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! С праздником вас, Лилия Владимировна! Здоровья, счастья, чего вы Прошу, пані, давайте, когда лето причекаешь. Давайте, мы не слышим! Бутылочку, что это? Бутылочка! Горелки килишек для здоровья киша. Без бутылочки куда что-то за свято? Так будем чекать бутылочки. Пане Господару, Христос воскрес, Сын Божий. Я моего дома поехал на поле. Христос воскрес, Сын Божий. Поехал на поле, поле полевать. Христос воскрес, Сын Божий. Поле полевать, жито глядать. Христос воскрес, Сын Божий. Споткала шляпу святое Юрья. Христос воскрес, Сын Божий. Святое Юрья, где ж ты бывала? Христос воскрес, Сын Божий.
літа заглядала. Христос воскрес, Син Божий. Спаткала шнягу святая Петра. Христос воскрес, Син Божий. Святая Петра, де ж ти бывала? Христос воскрес, Син Божий. По ровним полі жито наливала. Христос воскрес, Син Божий. Спаткала шнягу святая Ілля. Христос воскрес, Син Божий. Святая Ілля, де ж ти бывала? Христос воскрес, Син Божий. По ровним полі жито нажинала. Христос воскрес, Син Божий. Жнуть яго жнейки, жнейки молоденькі. Христос воскрес, Син Божий. Жнейки молоденькі, серпи золотенькі. Христос воскрес, Син Божий. Дай же Божа, пане Господару. Христос воскрес, Син Божий. Добре житі биті, жито народиті. Христос воскрес, Син Божий. Жито породите, утор позложите. Христос воскрес, Син Божий. Христос воскрес, Син Божий. Спасибо, господари. Всего хорошего. Спасибо вам. Будьте здоровенькі. Свята, буде пляшка п'ята. Христос воскрес, Син Божий. Що покаштуєм? Паню повінчуєм. Христос воскрес, Син Божий. Заходьте всі в хату, заходьте. А як вип'ємо Сьому, та йдем на дом, дойдем до дома. Христос воскрес, Син Божий. Христос воскрес, Син Божий. Пане господару, Прийшли ми до Пана. Христос воскрес, Син Божий. заспівать прикладена, Повінчавать ладно. Христос воскрес, Син Божий. а в нашого пана бить саму гатмана. Христос воскрес, Син Божий. Яго стали усі ті сови. Христос воскрес, Син Божий. Панські дітки, як у саді квітки. Христос воскрес, Син Божий. Хлопці і дівчатки, як у саді пташки. Христос воскрес, Син Божий. А панська бидла здорова, плодлива. Христос воскрес, Син Божий. А руки з телятками, Овечки з ягнятками. Христос воскрес, Син Божий. валиє коні, Після тяжкої праці. Христос воскрес, Син Божий. після тяжкої праці, Охотний до танця. Христос воскрес, Син Божий. а панські ніви, Вельми уродливий. Христос воскрес, Син Божий. заради Божа, Жита і пшеницю. Христос воскрес, Син Божий. жита і пшеницю, Горох і пшеницю. Христос воскрес, Син Божий. а вес ячмінь гречку, з Кожний кожної капи бочку. Христос воскрес, Син Божий. на таку молотна, а в млині примолена. Христос воскрес, Син Божий. У млині примолена, одяжи подиходна. Христос воскрес, Син Божий. Дяжи подиходна, а в печі румяна. Христос воскрес, Син Божий. У печі румяна, а на столі ситна. Христос воскрес, Син Божий. Христос воскрес, Син Божий. Ой, дякую, ой, молодці. І так ще дядь. Ну, присядьте, тут І так ще дядь. Чашні, у бітки гуляйте, суньте ще колечко, суньте ще Так, я победила. Опа. О, меня.
Я не буду, я давай,